До Львова приїхали представники органів місцевого самоврядування з усієї країни переймати досвід Львова у творенні інклюзивного простору. Ініціативу реалізують в рамках проєкту «Резиденція ідей» і за кошти іноземних партнерів. Прогрес Львову в розвитку інклюзивності бачила Вікторія Балицька. Екскурсію Львовом проводить головний архітектор міста, а слухачі – представники громад з усієї України. Вони розглядають висоту бордюрів, гладкість бруківки та особливості хідників. Починають з простору навколо фонтану, присвяченому герою України Дмитру Коцюбайлу. Замість лавок тут металеві стільці. Ця ідея таких стільців, вона дуже часто використовується в французьких містах, тому ми десь підгледіли це там, маємо місцевих виробників. В екскурсії локації, де все пристосовано для комфортного пересування людей з інвалідністю, завершують меморіалом Героїв Небесної Сотні, що є повністю інклюзивним простором. Сюди може прийти там батько чи мати з візочком, сюди можуть прийти з дітьми погуляти. Ясно, що це не є таке місце, де треба, знаєте, влаштувати пікнік і повеселитися. Усе почуте та побачене екскурсанти зможуть застосувати у своїх містах. Кожен учасник дотичний до роботи з ветеранами. Мирослав Смотров – заступник міського голови Кам'янця-Подільського і сам є ветераном. Як військовий хірург служив у медичній роті 3-ї танкової бригади ЗСУ. Після звільнення з війська займається у міськраді саме ветеранським напрямом. Стосовно нашої громади, можу сказати, що ми порівняно йдемо в ногу з Львовом. Потрібно рухатись далі. Тут, звісно, що потужності більше. Будемо, скажімо, десь рівнятися на ці, особливо у ветеранському просторі, це безпосередньо реабілітаційні центри. Після екскурсії для учасників львівські чиновники розповідають про реабілітацію ветеранів. Коли протезування відбувається, а дуже важливий момент є так званої соціалізації, та, тому що які займає від півроку до року часу. Комплексна реабілітація ветеранів особливо цікавить Ірину Липку. На момент вторгнення росіян вона була головою Молочанська, що у Запорізькій області. Наша територія була окупована 26 лютого. Ми продовжили працювати в цей час. Ми допомагали людям гуманітарною допомогою. З 31 березня мене викрали. І з 31 березня по 23 квітня я перебувала в полоні. Зараз Ірина тимчасово працює у Запоріжжі, керівницею Молочанської військової адміністрації. Хоча наша територія сьогодні в окупації, але більше 200 наших жителів захищають сьогодні нашу незалежність. 14 з них, на жаль, вже загинули. Тому ми готуємося до того, як ми реінтегруємо наших ветеранів в мирне життя. Львів'яни зазначають, щоб передавати досвід, його треба безперервно творити самим. Зараз у місті вирівнюють бруківку, щоб нею було комфортно пересуватися людям з інвалідністю. Ми маємо історичний брук, який львів'яни дуже люблять, але він незручний для руху колеса і, зокрема, крісла колісного. Тому у Львові відбувається проект. Ми виймаємо фактично весь цей брук. Ми стесуємо верхню частину бруку і ставимо цей брук назад на його місце. Міська рада також системно працює з власниками ресторанів та кафе, щоб вони робили свої заклади безбар'єрними. Вікторія Балицька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».